У Палаці культури міста Луцька відбувся благодійний концерт «Янголята в колі друзів». У ньому взяли участь 150 дітей та дорослих, більшість з яких – люди з інвалідністю, розповіла Суспільному голова громадської організації «Янголята» Юлія Поліщук. 19-річний Антон Цьось каже, до виступу на сцені готувався ретельно, вивчав пісню і танець. Ми виступаємо під назвою «Червона калина». Це присвячується стрілецькій пісні. Присвячується тому, коли буде перемога над за нами, пов'язана з російсько-українською війною. 18-річна Уляна Сухачевська та її мама Тетяна кажуть, намагаються постійно брати участь у творчих конкурсах, концертах і виставах. Такі заходи дуже потрібні, тому що вони себе показують, вони артисти, вони розслабляються, вони якби в своєму середовищі. Це дуже важливо, як для дітей, так і для батьків, тому що видно працю кожного вчителя, так само кожної родини, яка стоїть за дитиною. Це я буду показувати свої таланти, чого я навчилася, і буду і співати їх в театрі. І ми будемо показувати виставу про Луцьк, як нападали татари, і Миколая захистив. Сьогодні ми вам розповімо історію про Луцький замок. Його суперсила в тому, що його ще жодного разу не вдавалося захопити ворогам. Також будуть і номери в інклюзивному форматі. Це будуть спільно номери дітей з особливими потребами з дітьми загального розвитку. Цього року в нас буде 150 учасників, 12 номерів. Захід ми проводимо вп'яте щороку, тому що розуміємо, що в цьому є потреба. Підтримати учасників концерту важливо, бо це шлях до розуміння людей з інвалідністю, каже студент спеціальності фізична терапія та реабілітація Богдан Кононов. Прийшов на цей захід, тому що тут дітки з захворюванням Дауна, аутисти, ми до них ходимо, допомагаємо їм працювати, провідуємо їх, розробляємо дрібну моторику пальців рук і допомагаємо розвиватися, так як ми майбутніми будемо ерготерапевтами і психічними терапевтами. Під час заходу відбулась виставка «Продаж речей, які діти зробили власноруч». Виручені кошти спрямують на потреби Збройних сил України, розповіла учасниця виставки Уляна Мумчич. Я купила пташечку і кошечка, щоб було зручніше носити, бо собі вже немає місця. Тут виставка малюнків і це Україна принесла мої малюнки найкращі. Я займаюся з дітками із синдромом Дауна, із аутистами, і просто з дітками займаюся. До речі, це теж ми робили з дітками в організації. Благодійний концерт «Янголята в колі друзів» зі слів організаторки Юлії Поліщук відбувся у Луцьку вп'яте. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне, новини, Луцьк.